Так, як це називається воно? Декор. Декор називається. По дідовому це декор. Да. А по-моєму. А по-твоєму не знаю. Херня діло. Ну, може й херня. Та не, дід. Що таке? Може й буде й хорошо. Все равно воно. Ну ти його так положив, бач, значить ти його вкрав десь, мало так ложиш. Хвата, тут пленка є, це так. Та не пленка, це агроволокно чорне називається. Да. А о. Тепер зверху декор ти ще хочеш зробити. Да, щоб воно не чорніло, а тако буде. Та ні, лежати. Дід, ти не знаєш, для чого воно робиться, Дожа. Знаю. Скажи, для чого воно робиться? Для чого? Ану ж скажи. Щоб влага держалась. Там. Правильно. Ну, а тут під пленка Та не пленка, під цим волокном, тканиною під цею. Ну, як піде дощ, воно зразу і висохне. Висихає швидко воно. Нічого, що не кажи, а швидко. А якщо буде зверху лежача й кора... Отако ще мелких накидають да. По ту поверху. Якщо так буде ще й кора зверху лежать, то я думаю, що да. Тут волога буде задержуватися, затримуватися надовго. Так да, ти хотів? Так. Ну. Сильно і не треба тут, щоб було влага була. Чого? Ну. Все одно поливати прийдеться. Якщо будеш поливати, то воно і ростиме Хрудніка щось. Хрудніка сильно води не любить. Любить вона. От любить вона ну, води. Хай любить. Бо вона, як не буде води, що ж ягода буде наливатися? От самого сонця не нальється. І ще й обрискувати. І підживлювати, і не знаю, що для неї треба. Ну, побачимо, що ми виростемо. Що ж ми виростемо з дідом? Дід буде вирощувати, а я буду ходити знімати. Ти вічно щось знайдеш таке. Ну, я ж знаю, я ж правильно знаю, що робити. Щоб нічого не робити. Ну, так. Да. А дід то не може без роботи. Я можу пережити таке без робіття, а дід не може. Він привик, що йому треба все, треба, мало. А потім, як є, то він давай роздавати усе. Так, воно, бачиш, вже ці пуп'янки вилазять. Вони були. Вони були цілу зиму тут. О, правильно. Побачимо, що з цього виросте, бо я ще не знаю, що це за клубніка. Полуничка. Ох, півні, як у селі. Тихо, одні півні та собаки тільки. О, іди туди, сопе, сопе. Тобі так важко чи що? Сопеш, а тобі так. Легко. Та так мені тільки вітер десь дме, воно не так неприємно трошки. Наче й сонце вже вияснилося. Це так, для красоти. Та не для красоти, воно і для красоти. Не для красоти. Там, на що нам тут красота? Нам хай воно задержує бур'яни оце все і що? І воду, щоб задержував. Дух. І все. І побачить, що ж воно виросте. Бо цікаво, посадили, ще не бачили. Це не знаю, що воно. Да. Тут два сорта. Половина один сорт, а як вони називалися? То я, мабуть, вже й не згадаю. Ну, побачимо. Не хочу наперед загадувати. Побачимо, будемо придивлятися. Так, ну ти далі сам справися. В смислі? Ну, я піду додому. А ти справишся без мене? Справлюся. Справишся? Ти, наче, ще справненький такий. Без те, що? Лучше. Без мене лучше? Да. Ну ладно, я тоді прийду провірю, подивлюся, хвати знімати. Та ну діда можна й не провіряти, він наробить діло, потім все одно їх не розбирати після нього. Да, дід, ти все терпиш. Молодець, дід, давай, робота, я пішла тихенько. Я не буду тобі заважати. А то я тобі заважаю тільки тут. Іди тихенько. Да. Давай, буде хорошо. Буде все добре прямо. Отам по боках берізка повиростає, зазеленіють бордюри. Не обов'язково її виривати вже, а то вищупують, знаю, до останньої бур'янини. Ну, не знаю. Побачимо. Яка така тут краса получиться. Так, пішла я, дід. Куди? Додому. А роби. Ой, у морі чорному.
там гореть Москва. Тай-та-рай-та-тай-та-ра. Тай-та-ра-та-та. Ох, і співають. Та не вже. Хмари розходяться. Повільно, ну розходяться. А пісні як співають, наче пташки весною. Кругом чути, а на півні співають. Ох, радіють. Та ти що? Вчора різали, а це ж оставили ще собі там. Та там ще є штук 5, мабуть. А вони радуються, що вижили. А вони всім так пощастило. Є такі, що вже на холодець ось йдуть. Зараз трохи свинини, воно ноги, трохи півня. Ні, півень увесь. Зараз його як замочу, а потім воду ще поміняю. А потім ще його перший бульйон обов'язково після любого м'яса зливається. Проварю минут 5, щоб ні запаху, нічого не осталося. От так ось його. О, це до вечора хай стоїть. Ох, і буде холодець. Боже, це щось фантастичне буде. Оце все як вимокне. Ох, і півень хороший попався. Так. А ці такі. Такі. Воно жиром позапливали. Але можна теж і жир зібрати і перетопити його. Може комусь і надо такий, ну не знаю. Хороші кури. Ще трохи осталося тих, що різати, а то вже молоді, щоб самі осталися. Ох, бо скоро прийдеться нових заводити. У травні місяці, мабуть. Та як буде тепло. Не хочу їх по холоді, вони вспівають і вирости, і все. Не хочу по холоді. Ніколи вже не захочу носитися й дощ, і холод. Ні. Ото вже як тепло, то воно тепло. Тоді воно і росте, і не боліє, і не хворіє, і нічого. От такі-то у нас кури. Так, а собі, собі я приготую мій самий любимий суп з запахом рибки. Це буде суп гречаний із такою рибкою. Це саме таке моє любиме блюдо. От так-то. От так. Що там думати довго? Ой. Парець на вікні перезимував. На груді виріс такий великий-великий, а тут такі маленькі перчини. І що його? Прийдеться пересадити знову весною. В огород хай росте. Тобі перець. Де не посади, там і вродить. Які перчини. Mm-hmm.